Прогноз погоди на неділю, 4 грудня. Схід сонця – 7 година 19 хвилин. Захід – 16 година 5 хвилин. Місяць у Водолії – 6 місячна доба. За народним календарем, 4 грудня відзначається свято введення у храм Пресвятої Богородиці. У минулі часи цей день називали воротами зими і говорили – введення прийшло, зиму привело. Погода цього дня може бути дуже мінливою – і морозною, і теплою. Наші пращури підмітили, якщо на введення похолодає, то зима буде суровою. Якщо сніг випаде до введення, то він може розтанути, а якщо після, то лежатиме аж до весни. За даними Миколаївського гідрометеоцентру, цього дня найнижчий показник температури – мінус 13 градусів – був зафіксований у 1963 році, а найвищий – плюс 15 – у 2008-му. А ось якою буде погода 4 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікується похмурим, без опадів. Вітер південно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 54%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуси, а в день – плюс 2 градуси. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 0 до мінус 5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 0 плюс 3 градуси. Це був прогноз погоди.